Уперше в Україні конфіскували авто за несплачений штраф через перевищення швидкості. Це експеримент Мін'юсту. Так хочуть боротися зі злісними порушниками правил дорожнього руху. Розпочали його з Харкова через низькорезонансних ДТП у місті. Нагадаю, минулого тижня 16-річний хлопець за кермом «Інфініті» на шаленій швидкості протаранив «Шевроле», водій якого загинув на місці. І ось, першим, у кого конфіскували автівку, став громадянин Нігерії. Він має два несплачені штрафи за нетверезе водіння та перевищення швидкості. Це за 80 тисяч гривень. Якщо оперативно не погасить борг, то авто йому не повернуть. Я не пив. Ні, я не розумію. Зараз піду і все з'ясую. У Харкові вже забрали машини у трьох водіїв. Один з них – власник ось цього Range Rover. Він їздив зі швидкістю 180 км на годину і теж не сплатив штраф. Але щойно дізнався про вилучення авто, одразу ж погасив борг. Загалом у Харкові у черзі на конфіскацію вже понад 10 авт. У Києві, який стане другим містом із запровадження такого експерименту, цей список утричі більший. Що робитимуть з конфіскованими машинами, роз'яснили у Мін'юсті. Автомобіль дається з аукціону. Частина коштів йде на оплату штрафів та інших заборгованостей. Решта залишається власнику і повертається колишньому власнику транспортного засобу. В Києві ми запровадимо таку практику протягом тижня-двох і потім поступово будемо переходити до інших міст. Таким чином, урядники борються із смертністю на дорогах, яка здебільшого спричинена саме водінням на підпитку і значним перевищенням швидкості.